Село Калини на Тячівщині днями сколихнула страшна звістка. Під колесами автівки загинула 11-річна Ванеса. Дитину обабіч дороги збила машина, коли дівчинка йшла в магазин. А трагедія сталася буквально поруч з її домівкою. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що ДТП сталося на вулиці Джона Леннона. 21-річна мешканиця СНП Дубове, рухаючись на автомобілі «Мерседес» іноземної реєстрації в напрямку Дубового, виїхав на узбіччя та скоїв наїзд на 11-літню мешканку села Калини. Від отриманих травм дівчинка померла в кареті швидкої медичної допомоги. Мати загиблої каже, швидку чекали 20 хвилин. Однак врятувати дівчинку медики не змогли. Травми виявились несумісні з життям. Це було близько 2 години дня. Я була там в магазині, чула звук аварії. Я вибігла на двір і побачила машину розбиту. І побачила свою Ванеску шансом. Я не пошла. В общем, дитина наша не дійшла 5 або 7 кроків до хати, і він її тут збив на узбіччю 5 метрів від асфальту, десь так 4,80, чи як вимірювали, слідчий вимірював. Із слів очевидців, винуватець аварії рухався на величезній швидкості. Я їхала прямо, за мене ще була машина, і він обганяв, виходить, і ту машину, і мене, і якраз виходить КАМАЗ. І вони вже там толку на мені, він об'їхав КАМАЗа і сюди відрубався. В поліції поки що не можуть точно сказати, з якою швидкістю рухався автомобіль. На швидкості не готова вам сказати, оскільки це все у нас поки що таємниця слідства, ми все з'ясовуємо. Жителі села Калини стверджують, їм чи не щомісяця доводиться бути свідками трагічних аварій. Тож вони вимагають не лише справедливого покарання для винуватців, а й невідкладних дій з боку влади. Принаймні, встановити так звані лежачі поліцейські. Ми казали, якщо не лежачі, то де углублені, самовольно, зробимо і все. Я кажу, то нема самовольно. У нас тут? Та у нас тут такого не є місяця, щоб не було по 2-3 аварії. Не аварії, то що, а смерти. А смерти. Це, аварії – це одно. Села. Ну, то не можна. 50 метрів є аварія. Натомість сільський голова виправдовується. Нічого вдіяти не може, бо необхідні погодження від районного керівництва. Тут забрався народ. Ми говорили вже декілька разів, що якщо треба ставити поліцейські, то треба погодження від райавтодору. Можливо, від адміністрації. Я такими справами не на даний час не займався. А тим часом суд обрав 21-річному водієві, який збив Ванесу, запобіжний захід – нічний домашній арешт. Так, ось. Оскарження, строки, порядок. Зрозуміли? Судове засідання оголошується закінчено. Якщо вину підозрюваного доведуть, йому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Ірина Балох, Андрій Ніколаєв, Сіріус Ньюс.